Заходжуючи на того, хлопотіться про речі самосоправи. Їхня реакція була тоя, що вони почали усміхатися. Вони почали висміювати Ісуса Христа. Почали высмеивать Его и разрушать. А Иисус ему считает это таким чином, что ваш клопот про внешнее, про часовое, про материальное, это клопот про то, как вы выглядаете перед людьми. А клопотиться треба про то, как люди отношены с тем, кто является справным Господом. Думаю, что не однойче, все ж таки так само в костеле, хочешь или не хочешь, проявляется такий некий лад, такой коррупции, таким чином, что один брат мне не так давно сказал, что на президентских выборах на прошлом ему не довелось участвовать, потому что, считаю, у нас абсолютно есть. И таких моментов, где мы використовуємо некие моменты нашего життя для того, как неким чином показаться то, что перед людьми, я бы продемонстрировать свой авторитет. Даже когда мы добродетельностью занимаемся, то и так мы сами себе неоднократно переконываемся тем, что в этот момент своем нет не даем. А на самом деле, на частей, когда костел занимается добродетельностью, то дары от неба переданы никому меньше. И у них выступление у этого таємниця так само ще фантастична. Він заохочував про то, коли доконався на грошей, то він заохочував, якби не згородиться на перший часов. Тому що ущо, що в этом світі є, воно завжди часово. І воно завжди на некий час дорожний. Господаром этого является некий інший. Наша справа взяти як побої і віддати як побої, нічого не покидаючи для себе. Нет, поднимаючи свой авторитет на кошти. Нет, шукаючи неких привилегий, не шукаючи того, что надо належить. А таємниця все-таки християнина – это отношение с іншим человеком и отношение с Богом. Будьте упевнені тим, що гроші, інтернет, настоятель, президент, революції, віруси, хвороби – это уже то, про що ми вельми шмат говоримо, розважаємо, дискутуємо, а еще это число. Больше из нас дочитаются таких моментов, когда то, про что мы еще не говорим, это уже треба будет вспоминать, и молодым людям рассказывать, что некоторые вот такие речи были в нашем житті. Але як вам сказать, что это такое и як в этом живется, уже будет складно. А для некоторых это сколько поколения не видеть. Настолько это число, что нам протягом нашего життя это уже проминуть, сгинуть и могут забыться. А то, что все ж таки має некое значение, это наше отношение с іншим человеком, наше отношение с Богом. Консекрация является нечем пророчным. И пророчным не тому, что она открывает некие таямницы только нам готовы, а пророчным тому, что то, что еще не выбирая Владислава, это то, что шукает каждому человеку. Больше близкие отношения с Богом. А это самое провести. Это направо треба триматься. И выбор эти сделали однажды, ожидая каждого из нас, как мы, як не меньше от этого отхиляемся. Дорогие брат, ты уже помер для греху,
Тимофій. Так, прошу. Ці хочеш з Божої допомоги прийняти і заховати до смерті. Гэты лад життя в досконалої чистості, послухняності і бідності, які для себе і для своїх братів обрав святий Франтішек, переймаючи приклад Ісуса Христа і Його беззаганної матері. Так, прошу. Ти хочеш досконало заховувати Божие приказання, євангельське поради нашим правилам, старанно здобувати повноту любові до Бога і ближніх. Так, прошу. Ти хочеш узмоцнений Святим Духом і оглядаючи, що в обличчя Христа, який прийшов служити, а не як йому служили, як менше брату, що своє життя подати послужжя Божому. Так, прошу. Ти хочеш з Божьей лаской полюбивший бедность и застаючи вандровником в этом свете, покорно служить Пану и Его костелу, як это робив сам и покинул заповедь своим учням святый наш Отец Франтишек. Так, прошу. А ти хочеш з Божьей лаской принять и полюбить эту бедность, якую Серафимский Отец так моцно полюбил и загадал своим учням. Так, прошу. Бог, який розпочав тобі добру справу, хай сам її і завершить. Амінь. Дорогие браты и сестры, молимся до Бога Отца Всемогутного, как про заступництво святых Серафимского ордена и усіх святых, уділив своего благословения нашему брату, якого покликав до переймання Христа у євангельській досконалості і як узмостив їх у этой святой постанові. Все. Christus,
Всемогутный, вечный, справедливый, милосердный Боже, дай этому нашему брату, как для Твоей любови чинил то, чего прагнешь, как полутрона очищены, освечены и распалены жаром Святого Духа, похождая смерти прочей следами Твоего Сына, а нашего Пана Иисуса Христа, и с допомогой Твоей ласки прийти до Тебе, по наивысшейшей, яки в досконалой Троице и неподдельной лучности живешь, володаришь и примаешь хвалу. Бог всемогутный, разуще веки вечные. Аминь. Na cześć i chwałę Najświętszej Trójcy. Ja, brat Władysław Miko, powołany przez Boga, aby wiernie zachowywać Ewangelię, naśladując naszego Pana Jezusa Chrystusa. Wobec zgromadzonych tutaj braci, w Twoje ręce, bracia Jego, z mocną wiarą i szczerą wolą, ślubuję Bogu Ojcu, Świętemu i Wszechmocnemu, żyć przez całe życie w posłuszeństwie, bezwłasności i czystości. Jednocześnie zobowiązuję się wiernie zachowywać życie i regułę braci mniejszych zatwierdzoną przez papieża Korneliusza zgodnie z konstytucjami zakonu braci mniejszych kapucynów. Dlatego całym sercem oddaję się tej braterskiej wspólnocie, aby mógł pod działaniem Ducha Świętego, za przykładem Maryi Niepokonanej, za wstawiennictwem Ojca naszego Franciszka i wszystkich świętych, z pomocą braci, osiągnąć doskonałą miłość w służbie Boga, Kościoła i ludzi. A ja w imieniu Kościoła i naszej braterskiej wspólnoty przyjmuję Twoje śluby i jeśli je zachowasz, obiecuję Ci ze strony Boga Wszechmogącego życie wieczne. Boże, który jesteś źródłem i początkiem wszelkiej świętości. Ty stworzony przez Ciebie ludzi tak umiłowałeś, że dałeś im udział w boskiej naturze. Tego brak Twojej dobroci nie potrafił zniszczyć grzech Adama, nie mógł też nic zmienić w występie świata. Ty bowiem już w zaraniu dzieje dałeś nam Abel wzór niewinnego postępowania. Z umiłowanego, zaśmiałego, wybranego, Twoja opatrzność wzbudziła świętych mężów i ozdobione wszelką cnotą niewiasty, pośród których jaśnieje córa Syjonu, Najświętsza Dziewica Maryja. Z jej najczystszego łona pochodzi słowo wcielone dla zbawienia świata, Pan nasz i Jezus Chrystus. Oto przez Ciebie, Ojcze, postawiony jako wzór świętości stał się ubogim, aby nas ubogacić. I przyjął
niezliczony zastęp synu, a wśród nich wzbudziło ślubu Twego Franciszka, mistrza doskonałości ewangelicznej, aby na rozkaz Chrystusa ukrzyżowanego odbudował Twój dom i Kościół, jak domy było świętością życia. Wejrzyj więc, Panie, na tego naszego brata, którego opatrzność Twoją powolą naśladowaniu Franciszka, ubogiego i pokornego miłośnika krzyża. Wlej w niego pełen darów Ducha Świętego, aby to z łaski Twojej dzisiaj z radością przyszedł do końca świętym działaniu wierny zachował. Niech się ugruntuje w prawdziwej pokorze, niech zapłoni miłością do Chrystusa i braci, niczego nie przenosząc na święte posłuszeństwo, niegorliwie dąży do najwyższego ubóstwa, uzbroi się w cierpliwość i nie gasi ducha świętej modlitwy i pobożności. Jego sposób życia niech buduje Matkę i Kościół, niech przyczyni się do zbawienia świata i będzie wymownym znakiem dóbr niebieskich. Panie, Ojcze Święty, bądź dla tego sługi Twego ochroną i kierunek. A kiedy stanie już przed Trybunałem Twojego Syna, bądź Jego nagrodą i zapłatą, aby cieszył się owocami Twojej pobożności, a utwierdzony w Twojej miłości zaznał radosnego towarzystwa świętych i z nimi oddawał Tobie cześć przez wszystkie wieki, przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Amen.
Молитесь, браты и сестры, как мою вашу тягу принял Бог эти дела. Niechaj Pan Bóg przyjmie nam przedstawienie i na sam Eucharystii i sam Kościół Милосердный Боже, премилостивая веру слугу Твоих, и перемени ему сакрамент искупления. А Ты, кого за отцовской любовью Ты покликал, да будешь досконалого наследования Твоего Сына, наполни дарами Духа Святого праз Христа, Пана нашего. Amen. Пан с вами. I z Duchem Twoim Угору сердца. uznówmy Pana. Подякуем Пану, Богу нашему. Wolny i sprawiedliwy. Сапраўды, годна гэтай справядліва слушнай збаведны, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане і Святы Ойча, усімагутны вечны Божы. Праз Христа, Пана нашего. Ён узышоў як найчысцейшая кветка, нарадзіўшыся з Панны Марыі, чыстых сэрцам назваў шчаслівым, а сваім жыццём вучыў дасягаць вяршыняў чыстасці. Ён прагнуў заўсёды спаўняць Твою волю і, стаўшыся дзеля нас паслухмяным аж да смерці, самога сябе прынёс Табе як дасканалую ахвяру. Ён пасвяціў на данае служэнне Тваёй велічы тых, хто дзеля Цябе пакідае ўсё на зямлі, і запэўніў іх, што яны знойдуць скарб неба. Таму з анёламі і святымі мы абвяшчаем Тваю хвалу разам з імі усклікаючы. Сапраўды, Боже, Ты святы, і справядліва хвалім Цябе ўсё Твоё стварэнне, бо праз Сына Твоего Пана нашего Иисуса Христа, дійсною моцою Духа Святого, Ты ўсё оживляешь і освячаешь, і неоспинно збираєш народ свой, а под усходу сонця і до заходу складав імені Твоєму чистую ахвяру. Тому покорно молимся Тебе, хай свячи моцю Духа Твоего в этой горы, якія мы принесли Табе на ахвяру, как стали чияны тело и кровью Сына Твоего нашего Пана Иисуса Христа, який нам наказав здійснять вирішити милість. Бо Йон Твою нож, коли був виданий, узяв хліб і подяку Табе складаючи, благословив, лавав і роздавав своїм учням, кажучи: «Берите и ешьте с этого хлеба, бо это есть тело мое, якое за вас будет выдано». Подобним чином повечер узяв келих і подяку Табе складаючи, благословив і подав своїм учням, кажучи: «Берите и пейте ему все, бо это есть келих крови моей, нового и вечного заповета, якая за вас и за многих будет пролита, деля отпущения грехов. Это чините на мою память». Это великое таинство Тебе. Wyższa się Panie Jezu, wyznajemy Twoje spasenie i czekamy
воздетую складаем Тебе, эту живую и святую веру. Узглянь прочим дар Твоего костела, и прими его яко офяру, якой Ты пожидал быть милостью. Дозволь, как мы, узлоценное тело непребою Твоего Сына, наполненное Духом Его Святым, стали одним телом и одним Духом в Христе. Нехай Он сам учинит нас вешним даром для Тебе, как мы смогли отрывать спадщину с выбранниками Твоими на небесной святейшей банды Богородицы Марии, святым Юзефом и обранником, святыми апостолами Твоими славными мучениками, святым Францишком и всеми святыми, про заступництво яких мы сподеремся на Твою гостовную допомогу. Просим Тебе, Пане, нехай эта офера нашего поєднання пронесе всему свету супокой и избавление. Будь ласкавым отзывать веры и любови костел Твой, який пилигримує на землі, со слугой Твоим, папом нашим Францишком, бискупом нашим Олегом, с усими бискупами, всем духовенством и всем народом Тобою откупленным. Будь милостивый до просьбы в этой семье, якая по Твоей воле стоит перед Тобою. О добрый Отче, ласкаво з'єднай з собою всіх розсіяних по світі дітей Твоїх. Наших померлих братов і сестер і всіх, хто в ласці Твоїй прийшов з этого світу, милостиво прими в благодатство Твое, где и мы сподеемся быть, к разом с ними завсюди радоваться Твоей хвале. Праз Христа, Пана нашего, праз Его головое свет вселякими народами. Праз Христа, с Христом и в Христе, Тебе, Боже, Отче всемогутный, в едности Духа Святого, вся пошана и пошана хвала, празднуй все веки вечные. Аминь. Отримали мы Духа Святого, який нас учили дійсні Божими, а маєш ми їх випустити. Просим Тебе, Пане, избав нас от душевного злоба, да ласково супокои дни наши. Да поможи нам в милосердности Твоей, как мы были завжди вольны от греху, и захованы до человека неспокою, чекали исполнению счастливой надеи и прийти избавца нашего и Иисуса Христа. Бо Твое благодатство и моц, и хвала Тебе. Пане Иисус Христос, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Не зважай на грехи наши, але на веру кощула Твоего. И будь ласкавы згодно с Твоей волей, одарчила супокоем и едностью, яки живешь и владаешь на веки вечные. Аминь. Супокой Пана, нехай завсюди будет вам. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знать. Господи,
за батьків, за святого Францишка, за кожного брата Капуцина, за кожного чоловіка, якого ти поставив на моїй дорозі і дав собі познати за Твоє Слово. А передусім за позив Ісуса, за Його криш і за Його любов. Прошу, научи мене сотруди любити і бути вірним. Матко, дякую, що ти со мною сьогодні. Ти для мене герой. Вчора я тобі не кажу, що не скажу. Справді, твоє моє дивне вибори мені працює трохи тяжко, як ти зрозуміти. Але я бачу, стараюся це зробити, і справді сюди триматися. І справді, не кожен має таку ласку, як важкі, справді зрозуміти. А ти зробив мене героїчним чином. І передусім за це тобі дякую. І за це, звісно. Я тобі саме дякую, що ви сьогодні зі мною. За те, що ви приходите. Дякую брату Валерію, за кожному брату Капуцину, за те, що ви є, за те, що довіряєте мені, щоб я до вас навчився. Я вельми тішуся і народжуся тим, що я Капуцин. І думаю, що у інших формах так само тішуся, що я Капуцин. Дякую моїм дорогим сябрам, що ти мені ось, за те, що сколько я віру, терпінню, молитву за мене дали Богу, щоб я все ж таки дійшов до цього моменту, справді життя не розкривав на вдячність. Дякую, що сьогодні зі мною. Особливо хочу подякувати тим, хто причинився до порятувати це свято для мене. Передусім, це не самый маленький брат Войтек, який готував, вибирав, все організовував, осуществляв для всіх святих. Дякую безмірним сестрам Адераторка, сестрам Марисі, Ганні, Андрії, за приготовку, яку зробили, і обоє за робливість, якою западали, справді, показуєш приготовку життя монастиря. Дякую міністрантам, дякую, ви вельми добре попрацювали. Дякую брату Яну за те, що тут все оформив. Справді, все було спокійно, прихоже. Дякую брату Андрію, який мені духовно коректував директора чистості. Дякую органістці, Дарині Тетяні, Бору. Дякую кожному з вас, моїх сябров, гостей, що побоялися, прийшли. Дякую тим, хто змушається з нами через інтернет. Дякую всім, хто вже оглядали нас в інших країнах. Сьогодні, 7 листопада, які відзначають День Космічної революції, які святкують атомну станцію відкрити, і які святкують домініканських святих. Для мене цей день сам останеться в пам'яті, він буде особливий, і в этой памяти в сердце достанется кожен из вас, вашей рожи. Дякую, что привез, прошу дарить молитвы. И за всякое добро, недошное, недошное,
Брат Влад, мы молодців віншуємо вас з вічними обетами. Ми дякуємо Богу, що ви за ваш дар життя, за те, що ви разом з нами. І так само велике дякую вам, що були з нами на реколекціях. Дякую вам за опошні мішлення, які ви грали на гітарі. Великий дякую. І так само ми жадаємо вам Духа Святого, всіх Божих глаз, и как Пан Бог одарил вас своей любовью, и вы делитесь ею разом с нами. Дякую вам. Дозвольте я, що скажу у першому чергу вдячності Богу, який перший радовлетів сьогоднішньої події, це момент дитя влада, і це момент дитя супольності Христина. Дякую мамі, тату і за сьогоднішню присутність фізичну і духовну, за той шлях, який ви пройшли до сьогоднішнього моменту. Дякую просто. Влад, дякую, віншую, спочиваю і жадаю упевнено крочитися наперед. Дякую князю Антону, всім братам, сестрам, всім концентруваним особам, тим, хто присутнічає тут, хто звучається через інтернет-віщання, хто звучається через послугу опікунов, чи іншим чином удільничає нашій події. Ще одна невеликая объява 28 листопада, у субботу, у нашем костюме Святого Францишка у Минску отбудется урочистость диаконское посвящение брата Яна и брата Владислава о 12 године. Запрошаю на эту подію. Диаконское посвящение будет уделять Олег Кирилл. Jeszcze для місцевої супольності запрошую на зараз після процесійно вийти з костюла, але брат Лаврич вернется к треху словам. Обнять, поцеловать, подарить, нежно, попытаться концентрироваться, и начать расслабиться. Примите Божие благословение. Пан с вами. И с Духом Твоим. Похильте голову благословенства. Бог, який дає святые наміри і допомагає їх здійснити, нехай завжди сприяє вам своєю ласкою, як ви вірно сповняли обов'язки свого покликання. Amen. Нехай Бог учинить вас знаком і свідками Його любові для всіх народів. Amen. Нехай Бог зробить вічними у небі повіді, якими зв'язав вас з Христом на землі. Amen. Усіх вас, присутних на святої урочистості, нехай благословить Бог Всемогутний, Отець і Син і Дух Святий. Amen. І йдіть у супокої Христа. Дякуємо Пану Богу.